вечора. Це кримсько-татарський канал АТР. Я Тетяна Даниленко. І в нашій студії гість сьогодні Володимир В'ятрович, народний депутат від Європейської солідарності. Новообраний народний депутат, можна не так сказати. Володимир В'ятрович балотувався, доброго вечора, до парламенту за партійним списком Європейської солідарності під номером 25. Всі вболівали за те, щоб В'ятрович увійшов до парламенту, але сталося не одразу. Лише після того, як вибула Ірина Луценко, і відмовилася Наталка Бойко, Володимир В'ятрович з деяким зволіканням, затримкою, все-таки склав присягу народного депутата, заприсягнув на вірність Україні. Але двотижнева затримка, чи навіть трошки більше, з присягою і, власне, судові позови з оскарженням самого депутатства дали підстави Європейській солідарності заявляти про те, що керівництво парламенту начебто навмисне робить все, щоб В'ятрович не став народним депутатом. Була така реально вірогідність, що щось могло статися? Ну, мені важко якось раціонально пояснити цю поведінку керівництва парламенту, тому що насправді ще 3 тижні тому я міг скласти присягу, тому що всі документи від ЦВК були передані керівництву Верховної Ради. Я абсолютно впевнений був в тому, що присяга відбудеться в останній сесійний день в п'ятницю. На жаль, цього не сталося. Це, відповідно, відклалося на 3 тижні. Тим часом, в той самий день, в ту ж п'ятницю, ми дізналися про те, що є якийсь судовий позов проти ЦВК щодо того, щоб визнати незаконним постанову ЦВК про визначення обрання мене народним депутатом. Відповідно, це тривало десь 3 тижні, допоки відбулося наступний сесійний тиждень. Що робиться зараз судом, досі незрозуміло, не знаю. Я там не фігурую, в принципі, в цьому суді. Це суд проти ЦВК, але врешті-решт мене привели до присяги. Зараз залишається ще питання комітету. Я написав заяву на комітет гуманітарної та інформаційної політики. Чи буде ухвалено це рішення, чи знову буде якась коломийка, важко сказати, але хотілося б дуже, що саме в цьому комітеті я зміг попрацювати, тому що, знаєте, якийсь сродний труд, тобто це, в принципі, те, чим я займався і чим би хотів займатися в парламенті. Володимире, мабуть, розпочнемо все-таки з того, що відбулося вчора. Нормандський саміт у Парижі, нічого страшного, здається, не відбулося. Навіть склалося враження, що у Меркель з Путіним вони використали ті самі заяви, які вже лунали від них в 2016 році після аналогічного саміту в Берліні більше 3 років тому. Немає якоїсь відчуття незручності за персональні образи, які лунали під час останніх мітингів під гаслом «Ні капітуляції» на адресу Зеленського? З мого боку, жодних якихось персональних образ не було. З мого боку було застереження до президента на те, щоб він звернув увагу на... Я як історик можу казати про те, що і Росія – це одвічний ворог України, і, очевидно, йдучи на переговори, з ним треба це враховувати. Я переконаний, що, власне, ці акції протесту, які відбувалися, в принципі, вони і посилили позицію президента на цих переговорах. Тобто я не знаю, чи він це використовував, будь-би я на його місці, я би, очевидно, це використовував, апелюючи до наших європейських сусідів, показується, що така от міцна позиція є в Україні, яка вимагає від нього не йти на поступки, власне, в цих питаннях. І врешті-решт те, що ми почули озвучено на брифінгу якраз самим Зеленським, значною мірою воно співпадало з вимогами тих самих протестувальників. Ті червоні лінії, про які звучало на тих кількох акціях, фактично були озвучені президентом Зеленським. Тобто тут можна сказати про якісь таку умовну співпрацю між тими людьми, які виходили на акції протесту, і між владою і опозицією, фактично. Так. А я хочу, щоб послухали заяви Володимира В'ятровича на недільному вічі на Майдані Незалежності. Власне, був великий мітинг, який зібрав тисячі людей, і люди були по-різному налаштовані. Багато було і такої персональної критики на адресу Володимира Зеленського. Давайте послухаємо заяву Володимира В'ятровича. Ця українська влада від 1991 року вірила, що з Росією можна домовлятися. З Росією можна співпрацювати. З Росією можна торгувати. Росії можна довіряти. 2014 рік перекреслив цю помилку. І нова команда Зеленського, здається, знову повертається до цієї помилкової стратегії, яка полягає в тому, що нібито можемо домовитися з Росією. Ми тут для того, щоб новій владі нагадати: Росія – ворог, була і є. Отже, але там були і інші
інші речі. Там називали президента бубочкою, нелохом, закликали його проявити свою нелоховість під час переговорів. От, ну, Знаєте, я думаю, що, як це взагалі? Я думаю, що такий високий емоційний рівень, зокрема на цих акціях протесту, між іншим пояснюється і дуже дивними комунікаціями з боку Офісу президента. Тобто ті інформації, які звучали напередодні, зокрема і від одного з радників президента Єрмака, про можливі якісь зміни в Конституції і так далі, все це свідчило про те, що Офіс президента чи сам Зеленський принаймні не готові озвучувати, з якими позиціями вони будуть їхати в Париж. І мені здається, що тут можна говорити про певний якийсь комунікаційний провал. Більш того, мені здається, що і за результатами власне цих переговорів, які теж відбулися вже вчора, теж бракує якоїсь нормальної комунікаційної стратегії для того, щоб довести, що власне було домовлено і що буде робитися далі. В інформаційному полі, на жаль, Росія переграє, Росія хоче знову таки представити навіть те, що відбулося в Парижі, як свою перемогу, і тут бракує деякої вмілості інформаційників президента для того, щоб заперечити цю позицію. Тож ці емоційні якісь випади, які мали місце на цих акціях, значною мірою вони спровоковані власне нерозумінням того, з якими позиціями буде президент Зеленський виходити на ці переговори. Але президент Порошенко свого часу їздив не раз на подібні переговори, і в принципі, якщо порівняти підсумкові комюніке саміту в Берліні або саміту в Мінську, або там попередніх самітів і вчорашнього саміту, то великої різниці між ними нема. Там просто методом копі-пейсту складений підсумковий документ, методом копі-пейсту складені заяви лідерів після того. І, в принципі, все те, з чим зараз буде працювати Володимир Зеленський, закладено його попередником. І конституційні зміни, і особливий статус, і відведення, і багато чого іншого – це все те, про що домовлявся Порошенко. Чому проти Порошенка не виходили подібні мітинги? По-перше, саме це і дає підстави говорити, що маємо якусь тяглість в зовнішній політиці в цьому конкретному питанні між теперішнім президентом і попереднім президентом. І саме це дає підстави говорити, що зради не сталося. Я переконаний, що більшість тих людей, які виходили на акції, навіть на акції протесту, зараз превентивні акції, в принципі, вважатимуть це своїм здобутком до певної міри. Хоча ми ще ж не знаємо якоїсь непублічної частини тих перемовин. Ми не знаємо, які зараз нібито внесено законопроект головою фракції і депутатом Арахамією від «Слуги народів» щодо особливого статусу окремих областей окремих районів Донецької і Луганської областей. Що буде власне в цьому законопроекті? Чи просто пролонгація того, що було дотепер, чи раптом можливо з'являться якісь зміни? Тобто ще якусь частину тих домовленостей ми побачимо тільки вже постфактум. Ну, тобто, я правильно розумію, що в патріотичної частини суспільства, тієї, яку ще називають пасіонарною частиною, що б не підписував Порошенко, хоч федералізацію, хоч особливий статус, хоч конституційні зміни, хоч в принципі там надання надзвичайно широкої, фактично на правах конфедерації, автономії для Донбасу, тільки за те, що він взяв зброю, це все не викликало ніякого там активного супротиву, тому що була довіра і була інша риторика самого президента? Чи по-перше, нічого такого Порошенко не підтримував, не підписував про федералізацію, про внесення змін до Конституції. Там не було передбачено ніякої федералізації. Це називалося по-іншому, так само, як і зараз це називається. Це називалося про особливий статус здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. І, по суті, це залишилося. Якщо особливості самоврядування передбачають свої суди, свою міліцію, свої мовні... Це не було деталізовано, це перше. Друге, це те, що так, очевидно, що Порошенко як президент за роки свого правління встиг добитися підтримки саме цієї патріотичної громадськості, досить послідовно задовільняючи, скажімо, цю патріотичну громадськість в інших сферах, зокрема в гуманітарній політиці. Натомість оточення президента Зеленського викликає дуже багато застережень і запитань щодо того, якою буде, зокрема, гуманітарна політика нового президента. Лунають дуже дивні заяви, як, до прикладу, сьогодні про можливе скасування знову-таки закону про мову. Очевидно, що все це шкодить президенту Зеленському для того, щоб він сприймався позитивно власне цією патріотичною громадськістю. Друге, треба знову-таки розуміти, що домовленості 2014 року, домовленості 2015 року і те, що відбулося 2019 року, це не обов'язково
Є всі підстави їх повністю порівнювати, тому що час міняється. Особливо, коли ми говоримо про вересень 2014 року, коли Україна знаходилася в набагато більш критичній ситуації, була набагато більш слабкою і нездатною захистити себе. І зараз, у 2019 році, коли Україна таки прийшла достатньо тривалий період становлення, зокрема, своїх збройних сил, зокрема, розбудови міжнародної коаліції, ситуація таки інша. Тут І, власне, різні такі ситуації Хтось каже, що армія була гірше оснащена, але більш мотивована, і суспільство більше заряджене і готове підтримувати свою армію. Безперечно, хтось каже про те, що зараз, можливо, є берці і, можливо, не голі і босі воюють в 20-градусний мороз, але багато заробітчан, багато людей, які зловживають алкоголем, недобір шалений, проблема ця нікуди не поділася. Тобто про боєздатність української армії оцінки дуже є різні. А зовнішня кон'юнктура для президента Зеленського набагато більш несприятлива, ніж для президента Порошенка, оскільки Порошенка стабільно підтримували Сполучені Штати, Брюссель, причому як Німеччина, так і Франція, які так на нього тисли, але в принципі вони б не дозволили прямої відвертої капітуляції навіть при всіх бажаннях. Зараз ми такої підтримки не маємо. Треба розуміти, що ця зовнішня кон'юнктура не була сама по собі. Ту зовнішню кон'юнктуру якраз створив Порошенко. Вона стала результатом його безпосередніх зусиль. І знову таки погіршення зовнішньої кон'юнктури значною мірою так само зумовлено поведінку самого Зеленського. Зеленський, який періодично від самого початку свого обрання, та навіть ще будучи кандидатом в президенти, заявляв про те, що ми якось зможемо домовитися з Путіним, очевидно, що демотивував західні демократії щодо якоїсь подальшої підтримки. Не будуть Франція чи Німеччина більш рішучими в відстоюванні українських національних інтересів, ніж президент України. Якщо вони чують від нього заяви про те, що ми можемо якось собі домовитися десь посередині, очевидно, що вони цим скористаються для того, аби послабити тиск на Путіна, який, в принципі, їм насправді досить дорого коштує навіть в матеріальному плані, і не говорячи про якийсь інший геополітичний вимір цієї проблеми. Але тоді не було Трампа, в якого ідіосинкразію викликає саме слово «Україна», не без старань попередньої влади, яка, в принципі, зробила багато для того, щоб він вважав її... певну якусь зовнішню підтримку чи не підтримку, зокрема, може і має створювати і чинний президент України. Це перше. Друге, я хотів відповісти на питання про мотивацію. Безперечно, що мотивація надзвичайно важливий момент для готовності армії виконувати свої завдання. Але мені здається, що ця мотивація, між іншим, падає знову-таки через заяви теперішньої влади, яка проявляє недостатньо уваги і поваги до людей, які стоять зі зброєю в руках, і знову-таки дає сигнали про те, що ми якось домовимося із ворогом, ми якось, якого навіть не завжди називають ворогом, ми якось домовимося, ми десь зійдемося і так далі. Очевидно, що тут немає якихось чітких сигналів з боку президента про те, що так ми будемо відстоювати свої національні інтереси, і для цього нам потрібна армія, для цього тому наша увага і повага максимально є до армії. Навіть такі, можливо, дрібні, але не настільки дрібні факти, як відмова від військового параду, це теж те, що б'є по мотивації, зокрема, українських солдат. Ну і тут все неоднозначно, тому що армія і військові, і волонтери критикували військовий парад у 2014-2015 роках. Водночас армія і військові, ми знаємо, як вони голосували на виборах. Тобто, можна сказати, сміливо констатувати, що і тоді, і зараз повної підтримки армії президента, немає. Так? Але мені здається, що все-таки за попередньої влади підтримка президента таки була більшою. І так, звичайно, що була критика парадів, зокрема, в першу чергу у 2014 році, коли це співпало з драматичними подіями на фронті, але 15, 16, 17, 18 роки, навпаки, ця ідея, мені здається, вже знайшла цілковиту або суттєву велику підтримку серед військових. І через це ця, я вважаю, дуже неправильна заява президента Зеленського, яка нічого йому не додала. Вона таки вплинула негативно на мотивацію вояків. Тим паче, що Зеленський, врешті-решт, змушений був провести того ж 24 числа щось схоже на військовий парад і дозволити провести такі військовому параду ветеранів. Тобто він, як на мене, двічі програв через цю свою досить таку нечітку позицію. Ви сказали про те, що будь-які домовленості Порошенка були компенсовані його проукраїнською гуманітарною політикою, мовною, історичною і так далі.
Чи не здається вам, що все-таки там був певний дисонанс? З одного боку, ми пишемо мирний план президента Порошенка, який лягає в основу Мінських угод, в яких, власне, прописано все те, що зараз ви, і не тільки ви, але й там інша громадянська опозиція називають червоними лініями. З іншого боку, ми там валили пам'ятники Леніна, перейменовували вулиці, названі іменами комуністичних вождів, і прибирали теж їхні пам'ятники. Ну і так далі, що це торгували з Російською Федерацією, посилювали Віктора Медведчука, прямого практично, який не приховує того, що він є прямим агентом Російської Федерації в Україні і виразником інтересів Володимира Путіна, пов'язаний з ним майже родинними зв'язками, так? Дозволили йому скуповувати телеканали, посилювати, в принципі, по такий ренесанс там про деяких проросійських політиків, якого складно було собі уявити навіть при Януковичі, так? Ні Рабинович, ні Медведчук за Януковича не змогли так розквітнути, як за Порошенка. Чи не здається, що вам, що взагалі проблемою попередньої влади було те, що от стурбованій громадськості, патріотично налаштованій пасіонарній частині суспільства пропонувалося у вигляді оцього там дешевого пряника гуманітарна політика, і водночас проводилася зовсім інша реальна політика? Не вважаю так. Я вважаю, що в принципі те, що проводилося в зовнішній політиці, завданням цього, що проводилося в зовнішній політиці, було стримування російської агресії і побудова проукраїнської коаліції в світі. І в принципі тут Порошенко досягнув свого результату. Доповненням, очевидно, до цього було політика спрямована на посилення національної ідентичності всередині країни, тому що рівень спротиву України вимірюється якраз рівнем цієї національної ідентичності. Тобто я переконаний, що якби рівень національної свідомості України був такий, як, до прикладу, в сусідній Білорусі, очевидно, що Україна не мала би можливості для такого спротиву, який вона провела тоді в 2014 році. І якраз 2014 рік чітко показав, що крім збройних дій, які відбуваються проти України, надзвичайно важливу роль відіграє інформаційна агресія з боку Росії. І очевидно, що для Росії ця війна і для України це була війна з ідентичністю, за те, якими будуть українці. І я вважаю, що тут дуже правильно, що тодішня влада, мова йде не тільки про президента, але й про парламент, мова йде і про уряд, зрозуміла вагу цих питань національної ідентичності і проводила, в принципі, планомірну, системну гуманітарну політику. Тобто це те, що стосується, було відображено і в указах президента, і в законах Верховної Ради, і в постановах Кабінету міністрів. Тобто суцільно і правильна і політика, яка була спрямована на зміцнення національної ідентичності, і це те, що дозволяло і досі дозволяє нам чинити спротив Російської Федерації. Багато хто після вчорашніх домовленостей, в яких нічого там не було ні зради, ні перемоги, перемогою перечасно, очевидно, називати такі ж домовленості, яких було досягнуто і під час попередніх. У даному випадку відсутність новин – хороша новина. Так. Але от багато хто написав, що можна видихати спокійно, і там, в принципі, от навіть учасники вчорашньої там нічної варти під адміністрацією президента, офісом президента, вирішили піти, заявивши про те, що Зеленський, в принципі, не перетнув тих червоних ліній, які були окреслені для нього парламентською і позапарламентською опозицією. Але в разі, якщо Зеленський буде послідовно втілювати те, про що домовилися, там проведе розведення в тих ділянках, які, наприклад, оскільки, наскільки ми розуміємо, йшлося про Мар'їнку, Широкіне, Авдіївку, як мінімум Широкіне оголює місто Маріуполь, і можуть повторитися трагедії взірця 2015 року в січні, коли був обстріляний мікрорайон Східний. Якщо буде там імплементована формула Штайнмаєра в українське законодавство, якщо буде продовження конституційних змін, пов'язаних з особливим статусом Донбасу, як ви гадаєте, ця мобілізована частина суспільства буде продовжувати тиснути на владу, виходити на мітинги, там, грубо кажучи, Майдан можливий чи ні? Я думаю, що можливий. Якраз ці попереджувальні акції, які відбулися, показали, що потенціал суспільства є. Очевидно, не хотілося б, щоб дійшло до потреби якогось Майдану, тому що я прекрасно розумію, що
масові акції протесту в Україні можуть бути використані для якихось провокацій, може бути використані Путіним знову таки для дестабілізації ситуації в Україні, і це послабить не тільки позиції президента, Майдан але це будь-кого. не просто дестабілізація, це перезавантаження влади, це по суті перезапуск державної машини. І це ну, в теперішній ситуації очевидно, що якісь такі радикальні дії, радикальні протести можуть бути використані знову таки Російською Федерацією. Але з іншого боку, ну ми не маємо інших можливостей, якщо ми побачимо, що Зеленський буде йти на зраду якихось національних інтересів. От для вас особисто, що є от маркером, так, таким, от після чого ви будете готові точно вийти і займатися тим, чим ви займалися на Майдані 13-14? Якісь конкретні кроки спрямовані на федералізацію України, тому що я вважаю, що федералізація – це крок до розвалу країни. Ну, наприклад, я, вважаю, що те, що підписано в Мінську, це федералізація. Як Ні, я не вважаю, що це федералізація. Це, по-перше, це тимчасові заходи, які стосуються виключно здійснення місцевого самоврядування на цих територіях, тобто не більше. Це закон. А конституційні зміни, ті, які призвели до того, що відбулося 31 серпня 2015 року під парламентом. А я нагадаю, що тоді розглядалися конституційні зміни, саме пов'язані з особливим статусом Донбасу. Коли з натовпу була кинута граната, загинули нацгвардійці, загинули... Я прекрасно пам'ятаю ці події. Це якраз пов'язано з цим. Тоді це називалося теж, влада заявляла про те, що це не федералізація. Це особливості самоврядування. Просто вони от такі, що там будуть ходити ДНР, ЛНР разом з українською міліцією чи поліцією, так, і ці зміни не дають таких підстав. Якщо підуть далі, очевидно, що тоді можна буде говорити про якусь загрозу федералізації. Інше, що може тобто, якщо той самий закон, який якщо він буде просто продовжений в такому вигляді, як не закон, а конституційні зміни, ті, які голосувалися тоді, будуть голосуватися знову для того, щоб бути імплементований в текст української конституції. Це те, про що ми говоримо. Якщо воно буде теж без змін, те, що пропонувалося в 2014 році, я не вважаю, що можна говорити, і що є підстави говорити про те, що це є початком федералізації. І я переконаний, особливості місцевого самоврядування. Для Путіна це не є достатнім виконанням його вимог. Очевидно, що він хоче я вам просто нагадаю, що йдеться про зміни, пов'язані з децентралізацією. І саме там прописані конституційні зміни, пов'язані з децентралізацією. Я не маю на увазі той закон, термін дії якого 1 рік, який зараз планують продовжити на рік. А я кажу про конституційні зміни. Тобто, якщо зараз їх продовжать і остаточно закріплять в тексті української конституції, це та зрада, про яку ви кажете, Я думаю, що це не та зрада, про яку ми кажемо. Інше, про інші зради, які можуть вивести мене і інших людей. А як ви тоді розумієте ці конституційні зміни? Це, очевидно, зміна зовнішньополітичного курсу. Тобто, якщо прозвучить заява про те, що Україна згортає свою європейську інтеграцію, Україна згортає свою спрямованість на НАТО, чого знову-таки вимагає Путін. Очевидно, це означатиме однозначно розворот. Цього, до речі, ні разу не лунало від Путіна. Ми прекрасно розуміємо, що це є метою від Путіна. Завжди звучить розведення, від Путіна завжди звучить мова, особливий статус. Очевидно, так, але це є позиція Путіна. І це, насправді, це є ключовою позицією Путіна. Очевидно, що і війна на сході України не використовується саме для того, аби розвернути Україну знову-таки в бік до Росії. Тобто це є, насправді, ключовим завданням. Не допустити інтеграції України до Європейського Союзу і до НАТО. Це, насправді, ключовою причиною, зокрема, війни Росії проти України. Наступні питання, які надзвичайно важливі для мене особисто, це якийсь різкий розворот саме в гуманітарній політиці. Тобто, я завжди про це говорив і можу повторити, що якісь зміни в бік до проросійської в гуманітарній політиці означатимуть, що нова влада таки готова до якоїсь перезавантаження відносин з Росією, власне, в бік до зближення з Росією. Зараз ще рано про це говорити. Хоча є певні застереження, які викликають принаймні занепокоєння. Я маю на увазі цілий ряд дуже важливих інституцій гуманітарних, які були створені за попередньої влади, і те, хто їх очолює чи не очолює. От ми про це обов'язково поговоримо детальніше. Окей.
Отже, я правильно зрозуміла, що конституційні зміни пов'язані з федералізацією, якщо напряму буде сказано, що йдеться про федералізацію. Якщо йдеться про федералізацію, очевидно, що, ще раз кажу, федералізація... Відмова від НАТО і ЄС – це для вас показовою. Так. Тобто тоді ви готові вийти на Майдан. Так. Ну, от давайте уявімо, що Майдан починається. Давайте ще одна, я думаю, важлива причина – це вибори на цих окупованих територіях до моменту їх деокупації. Тобто, знову-таки, те, про що багато говорилося, і те, про що ми почули тезу від Зеленського, що не буде ніяких виборів до моменту, коли можна буде гарантувати безпеку, до моменту деокупації. Тобто, це дуже важлива теза, і дуже добре, що вона пролунала з вуст президента Зеленського. Якщо Майдан раптом розпочинається, що тоді? Яка кінцева мета? Президент знову Порошенко? Я не думаю, що Майдан, якщо він почнеться, що це буде Майдан заради того, щоб Порошенко повернувся до влади. Це буде Майдан заради того, аби зберегти Україну як державу і зберегти її курс подалі від Росії. Ну, але ми розуміємо, що будь-який Майдан неможливий без ресурсів матеріальних, без ресурсів коли ми медійних. виходили в 2013-2014 роках на Майдан, по-перше, ми не знали, чи він закінчиться тим, що Янукович втече. Тим паче ми не знали, хто стане наступником після Януковича. Тобто ми виходили не заради того, щоб той же Порошенко став президентом. Ну, зрозуміло, він ситуативно став тією фігурою, яка змогла взяти. яка могла проявити себе, відповідно, скористатися цією ситуацією. А ви, до речі, от тоді, як ви сприйняли те, що міністр уряду Януковича стане новим президентом України після Майдану, після стількох жертв, людина, яка називала провокаторами там тих, хто кидав коктейлі Молотова в поліцейських, який писав заяви на тих, хто знову ж таки намагався там штурмувати Банкову передчасно, ну і так далі. От для вас особисто тоді це була та фігура, яку ви готові були підтримувати? Знаєте, тоді на Майдані бракувало якихось лідерів, і ті люди, які очолювали так звану об'єднану опозицію, мова йде про Кличка, Тягнебока чи Яценюка, власне, проявили радше свою нездатність бути лідерами як такими. І мені здається, що саме цим і скористався Петро Порошенко, який не був серед цих трьох і не був так скомпрометований своєю нерішучістю, яку бачили фактично кожної неділі, і саме це дозволило йому стати президентом. І я не шкодую, я був серед тих, хто голосували за Порошенка в першому турі, я не шкодую, що це відбулося саме в першому турі, і вважаю, що ті кроки, які ним було зроблені тоді ж у 2014 році, ну, були тими, які значною мірою врятували країну. Тобто, якщо раптом зараз відбувається щось подібне до того там сценарію, в результаті тісного зближення української влади з Росією, то невідомо, хто зможе очолити цей протест. Абсолютно. У вас немає прогнозів, от хто це може? Поки що важко сказати. Поки що важко сказати, знову таки, порівнюючи з 13-14 роком, тоді теж ніхто не знав, хто може очолити. Очевидно, що маємо політичну опозицію. Я дуже радий, що врешті минулого тижня в цьому питанні знайшли єдність і «Голос», і «Батьківщина», і «Європейська солідарність», які вже перезавантажилися, знаєте, з такого трошки поствиборчого угару і зрозуміли, що є трошки важливіші речі, ніж жити далі якоюсь там взаємною боротьбою, породженою виборами. Тобто вийшли на рівень вище. Це дуже добре. Є ціла низка, що підписали спільну заяву. Так, абсолютно. Тобто я вважаю, що це дуже важливий крок було здійснено. Є низка якихось громадських ініціатив, той же рух опору, капітуляції і так далі. Тобто чи появиться якийсь артикульований один лідер цього опозиційного руху, чи не появиться, не знаємо. Чи він буде так само? Чому, до речі, парламентські фракції не підтримали той громадянський протест, який був запланований на... Ну, дивіться, 21 листопада в річницю Майдану вийшли там певні і політичні, і парламентські, непарламентські сили і заявили про те, що вони зараз революція передчасна, але 8 числа попереджувальна акція на Банковій. І тут парламентські фракції кажуть, у нас теж є червоні лінії, ми теж застерігаємо Зеленського, але от наша акція буде вдень. От
Ні, тут не було А як? якоїсь неузгодженості, і в день була акція за участю парламентських опозиційних До речі, там не було фракцій. Тимошенко, там не було її сили. Але були представники «Батьківщини». Були її люди. Володимир Яворівський виступав від імені «Батьківщини». Від імені був представник «Голосу», представниця була «Голосу», відповідно були представники «Свободи», були представники руху опору капітуляції. Тобто, насправді, власне, відбулося дві акції, які взаємно абсолютно координувалися. Представники руху опору капітуляції брали участь в цій денній акції, представники опозиційних фракцій брали участь у цій вечірній акції. Депутати, які там так само були на Ходили на Банку. Банкову. Звичайно. Гаразд, я думала, що це такий от просто Ні. намагалися поділити, чия ж це акція. Слава Богу, ні. Я думаю, що це знову таки якийсь, знаєте, вселяє трошки оптимізм, показує якусь зрілість і політиків, і громадянського суспільства. Тому що чого справді боялися, знову, знаєте, проходження ще раз цього року там Майдан з політиками, Майдан без політиків. Тобто це вже, я думаю, що, слава Богу, залишимо в 2013 році. Ну, ви тоді, здається, були за Майдан без політики. Ні, я був за те, щоб об'єднуватися. Я був за те, щоб об'єднуватися. Тоді було два Майдани. Один на Майдані Незалежності, це, власне, я і був, і інший Майдан на Європейській площі. Я з самого початку відстоював думку, що нам треба Але об'єднуватися. об'єднати вдалося лише Януковичу, який віддав наказ бити студентів. Ну, чи якимось чином натякнув на це. Не можу вас теж не запитати про сьогодні, ну, вже політик, Андрій Портнов, який працював в адміністрації президента Януковича. Ще кажу, що він журналіст. І журналіст також, так, дійсно, на Банковій його приймали як журналіста, заявив про те, що він зареєстрував провадження в Державному бюро розслідувань проти Петра Порошенка за державну зраду у зв'язку з підписанням Мінських угод. Що це, мовляв, перевищення його повноважень було, тому що Мінські угоди дійсно передбачали дуже багато речей, які заходять за там поняття українського суверенітету. Так? От як ви це сприймаєте, цю ситуацію? Ну, як бажання, очевидно, якоїсь особистої помсти Портнова президенту Порошенку. Наскільки знаю, в нього там ще кілька тем є, до прикладу, про незаконні накази президента Порошенка проходити через Керченську протоку, які він чомусь вважає незаконними. Іншу низку. Тобто я переконаний, що це надовго, тобто з його боку будуть чимало таких пропозицій, але я не вважаю, що є якісь підстави говорити про державну зраду з боку президента Порошенка. А склад злочину, от на вашу думку, дивіться, 3 суб'єкти, бойовики, екс-президент в статусі пенсіонера, посол Російської Федерації, представник ОБСЄ, ну так, 4 суб'єкти, збираються в Мінську, підписують якісь угоди, які стосуються фактично територіальної цілісності України, державного устрою України, там, ну і так далі, і так далі. І вони вирішують, ці люди, які взагалі не є з точки зору українського закону, є ніким. Вони вирішують питання такої ваги, такого статусу. І доручення там цій особі без мандату дає президент Порошенко. Як гадаєте, а якщо знайдуть там склад злочину в цьому? Склад злочину в тому, що президент використав всі можливі для нього засоби для того, щоб зупинити російську агресію? Ні, ну з точки зору букви закону. Давайте розглядати конкретну ситуацію. Мова йде про 2014 рік, мова йде про серпень-вересень 2014 року, коли, по суті, на українській території вторглися регулярні частини Збройних сил Російської Федерації. Очевидно, що завдання було зупинити цю агресію, завдання було отримати міжнародну підтримку. Це завдання було виконано. І я вважаю, що взагалі, знаєте, дуже брутально говорити зараз про якусь державну зраду з боку президента Порошенка, який, в принципі, в дуже екстремальних ситуаціях зумів зупинити російську агресію, зумів, більш того, навіть розгорнути певний контрнаступ і звільнити 2/3 території Донецької і Луганської областей, і найважливіше але тоді цей контрнаступ був зупинений, власне, Мінськими угодами, першими і другими вже остаточно. Ні, він таки був зупинений російською агресією, а вже потім вони, очевидно, для того, щоб зупинити російську агресію, пішли на Мінські угоди. Ну, дивіться, до січня щонайменше українська армія відвоювала населений пункт за населеним пунктом. Тобто навіть в той період, коли вже були підписані перші Мінські, які значно гальмували просування української армії, ми здобували нові населені пункти і якусь частину там території нам вдалося відвоювати. Але вже другі Мінські повністю зафіксували статус-кво вздовж тієї лінії розмежування, якою її бачив Володимир Путін. І далі все. Далі ми отримали ту ситуацію, яку ми маємо і на тепер. Частина нашої території не є підконтрольна українським. Так, і ми ведемо переговори про те, що
Путін начебто погодиться на те, щоб Україна почала контролювати це, якщо там відбудуться вибори. Ці вибори мають відбутися до того моменту, як звідти хтось начебто вийде, а хто це зможе проконтролювати, незрозуміло. Ну, тобто, все це дуже такі, знаєте, сумнівний предмет переговорів, а головне, подібні домовленості вже були досягнуті багатьма лідерами інших держав пострадянського простору, які також на своїх територіях мають подібні там заморожені, незаморожені конфлікти. І в жодній з цих ситуацій такі домовленості не спрацювали. Ні в Грузії, яку змусили платити пенсії неконтрольованим територіям, яка взагалі втратила спочатку одну область, а потім і другу область, а на якийсь час і третю, так, там був ризик втрати Аджарії. Ні в Нагорному Карабасі, ні в Молдові. Ну, ніхто, в принципі, такими домовленостями, які дуже схожі між собою, нічого не досягнув. Я думаю, що у президента Порошенка було достатньо чітке розуміння того, що в разі безпосереднього зіткнення Збройних сил України, тодішніх Збройних сил України з Збройними силами Російської Федерації, говорити про якусь військову перемогу Збройних сил України не доведеться. Через це, очевидно, він зробив ставку на міжнародну підтримку. Але це його суб'єктивні оцінки. Ну, слухайте, ну є очевидно, що ці суб'єктивні оцінки опираються на якісь цифри, опираються на те, що Збройні сили Російської Федерації вважаються таким незалежним експертом однієї з найпотужніших армій світу. От ми це прекрасно розуміємо. І я вважаю, що таки була правильна ставка на те, аби тиснути на Путіна, зокрема через міжнародне співтовариство. Ну, тиснули на Путіна міжнародне співтовариство у випадку з Грузією, але тиснули насправді не на Путіна, а на президента Грузії тодішнього. Так само, як і тисли, в принципі, на президента Порошенка. Я би не став порівнювати, тому що, якщо ми говоримо про ситуацію з Грузією, ну, принаймні, успіхи Грузії в якійсь міжнародній консолідації на підтримку Грузії були значно меншими. Тобто про жодні якісь санкції... Не були запроваджені санкції, але була надана значна матеріальна допомога Грузії, яка складала фактично бюджет Грузії в 2008 році. Я переконаний, що з точки зору тиску на Росію набагато потужнішим інструментом все-таки виявилися санкції. Ну, це питання до дискусії, тому що Грузія змогла провести реформи на ці гроші, вони взяли грошима, а не санкціями проти Російської Федерації. Якщо зараз на Зеленського тиснутиме Захід, щоб він якомога швидше покінчив з цим всім, щоб вони зняли з себе тягар, і будуть теж давати йому гроші, але ми повинні будемо іти за мінськими угодами. Я думаю, якщо зараз на Зеленського, ми знаємо, що на Зеленського, очевидно, тисне Путін. Ймовірно, що на нього будуть тиснути з Заходу, але Зеленський повинен зрозуміти, що на нього будуть тиснути із України, що в Україні теж будуть люди, з якими він зобов'язаний буде рахуватися. І очевидно, що його завдання як політика буде знайти, власне, баланс між цими трьома чинниками. Гаразд. Ну, цілком можливо, він так само, як і тоді Порошенко, запропонує, скажімо, якусь гуманітарну політику, яка буде задовольняти там вас, проукраїнськи налаштовану частину населення. Побачимо. Що ж, давайте про гуманітарну політику. Давайте. Ви, як автор, без перебільшення, єдиної реформи, яка відбулася і дійсно принесла результати. Ця реформа називається декомунізація. Не єдиною, можливо, завершеною, але не єдиною. Такі до нас були, не знаю, там децентралізація, наприклад. Але проведено надзвичайно рішуче, попри все, попри критику, попри спроби вас перетворити в головного українського там радикала країни, ким ви безумовно не є, все одно ви рухалися далі, як би це підтримувала, не підтримувала влада. А були моменти, коли і в президента Порошенка і його адміністрації були вагання з цього приводу, коли вони отримали серйозне загострення з Польщею, ви стали персоною нон-грата в цій країні. І були навіть там певні домовленості, щоб вас збрати з Інституту національної пам'яті, але зрештою все вляглося. Це не просто вляглося. Очевидно, що якщо говоримо навіть про польсько-українські стосунки, то не можна сказати, що в мене була одразу підтримка з боку МЗС, чи одразу підтримка в парламенті, чи в адміністрації президента. Ні. В МЗС були в шоці, в адміністрації президента були не менше в шоці. Але тим не менше вони до мене дослухалися, і мені здається, що нам вдалося вибудувати якийсь єдиний фронт розуміння, чому саме і яким чином відстоювати свою позицію. І я дуже щиро вдячний, зокрема, і Павлу Клімкіну, який дуже вникнув в це питання глибоко, Костянтину Єлісєєву, який тоді був заступником голови адміністрації
адміністрації президента з закордонних справ, тобто не зрозуміли цю всю тему, і по суті Україна тоді тримала єдиний фронт. Ви зуміли прокомунікувати це з МЗС? Так. Тобто, попри те, що я насправді був лише керівником Інституту національної пам'яті, тобто не аж така висока посада, тим не менше періодично з ними зустрічалися, і вони власне в цьому головне паблісті, давайте будемо чесними, вам зробили Російська Федерація і Польща. Але все-таки, а як тоді з вами спілкувалися на Банковій? От просили вас зупинитися, переглянути все це? Було питання про мотивацію, чому я це роблю, які в мене аргументи. І, власне, мені вдалося переконати, що ці аргументи мають слушність. І я думаю, що, знаєте, значною мірою допомогли самі наші польські колеги, які на зустрічах брали на себе якісь зобов'язання і потім їх не виконували, які з кожною наступною зустрічю збільшували свої вимоги до української сторони, і чи врешті-решт стало зрозуміло, що проблема не в Ятровичі, а проблема все-таки в наших польських партнерах, які не готові брати на себе якісь зобов'язання. Тобто, простий приклад, домовлялися все-таки про ті самі сумнозвісні могили зруйновані українські, що з польського боку в якості сигналу доброї волі буде відновлено бодай одна з цих зруйнованих пам'ятників і могил. Польська сторона брала на себе ці зобов'язання, після цього, повернувшись в Польщу, оголошувала, що ні, ми цього не говорили, тому що, очевидно, побоювалися різкого осуду з боку польського суспільства, яке сама ж польська влада і накрутила. І, відповідно, стало зрозуміло, що домовлятися буде дуже і дуже важко. Як з вами говорили тоді на Банковій? Що вам казали? Дослухалися? Я ж кажу, я контактував з Костянтином Єлісєєвим. Тобто, знову-таки, хочу відзначити, що вникав він в цю справу. Тобто Порошенко особисто вас не просив згорнути все це? Ні. З Порошенком, насправді, на цю тему я розмовляв один раз. Це було якраз перед його візитом в Польщу 8 липня 2018 року. Тобто ми разом летіли до Польщі, і я мав величезну можливість досить довго з ним проговорити про питання, аж включно з історичним питанням, тобто пояснити коріння, скажімо, цього польсько-українського протистояння, ну і сучасну вже ближчу ситуацію. І мені здається, що це теж допомогло тільки розумінню ним цієї ситуації. Заміна в ЯТРО, до речі, про персону нон-грата. Зняли з вас цей статус? Не було ніякої персони нон-грати. Тобто, знову-таки, це було бажання польських політиків попіаритися на дуже демонізованій постаті Володимира Ятровича в Польщі. Тобто, як виявилося, не було ніякої навіть заявки і так далі. Тодішній міністр закордонних справ Польщі постав перед загрозою, що його буде звільнено, і для того, щоб показати, що він великий польський патріот, він виступив з цією заявою, це йому не дуже допомогло. І я їздив після цього в Польщу, так що це просто звичайна такий собі політична гра. На чолі Інституту національної пам'яті Володимир Ятрович був замінений на Антона Дробовича. Навіть прізвище співзвучні, але, так би мовити, гуманітарна орієнтація трохи інша. Такий я тільки уточню, що ще не замінений. Ще не замінений? Ні, він оголошений переможцем конкурсу. Так, але ж розпорядження уряду про його призначення поки що немає. Отже, Антон Дробович, людина, яка працювала, займалася приблизно тим самим національною пам'яттю в Бабиному Яру. Ні. От давайте будемо... Моя критика щодо рішення уряду, я не хочу критикувати самого Дробовича, тому що я його фактично не знаю. Щодо рішення уряду полягає якраз в тому, що обрано кандидатуру, яка фактично не мала стосунку до політики національної пам'яті. Знаєте, за 5 років, очолюючи Інститут національної пам'яті, я зустрічався з дуже різними людьми. Хтось підтримував мене, хтось жорстко критикував. Я знаю десятки прізвищ тих людей, які цікавилися цією темою. Антона Дробовича серед них ніколи не було. Єдиний раз, власне, коли справді його діяльність якимось чином була перетнулася з діяльністю Інституту національної пам'яті, це якраз стосувалося проекту меморіального центру Бабин Яр. Це дуже символічно і дуже дивно. І у вас позиції були дуже різні. Тому що Антон Дробович вважав, що це має бути місце виключно євреїв, де закатували... Я би навіть трошки, я зараз не про зміст, а про форму. А ви вважали, що там загинули і українські націоналісти, що Антон Дробович і та команда, яку я представляв, вважали ляпасом євреєм. От ви змістовну частину розказали, а я зараз організаційну частину. Отже, в Україні здійснюється державний проект меморіалізації Бабиного Яру, який здійснює відповідно Міністерство культури, відповідний заповідник і Український інститут національної пам'яті. Ми розробили концепцію меморіалізації і готувалися до її втілення. Паралельно до цього державного проекту з'являється проект нібито громадський, за яким стоять російські олігархи Фрідман і Фукс, які, власне, пропонують іншу концепцію
це меморіалізація Бабиного Яру, про яку ми з вами щойно проговорили по змісту. І як не дивно, власне, людина, яка зараз претендує на те, щоб очолити Інститут національної пам'яті, опиняється по інший бік барикад, очолюючи освітні прогади. Дружить Садовий, дружить Вакарчук. Мені однаково. Фукс І що? інвестував в «Слугу народу». І це його якось реабілітує від того, що він російський олігарх? Я не вірю, що російські олігархи незалежні від Кремля. Тут можна вважати його українським олігархом. Ні, я не вірю, що він незалежний від Кремля. Більш того, я не вірю, що російський олігарх Ви ж на Альфа-Джаз, фінансований Фрідманом, їздили? Ні, не їздив, хоча дуже люблю джаз. Але весь політбомонд їздив, включно з президентом і так далі. Їм це ніяк... Ще раз кажу, ми говоримо про дуже конкретний проект. І саме в цьому проекті я переконаний, що російська пропаганда схоче зіграти таким чином, аби перетворити Бабин Яр не в місце пам'яті, а, на жаль, в місце роздору між українцями і євреями. І це дуже делікатна тема. Нам треба насправді, і я намагався це робити, дуже серйозно працювати, аби імплементувати тему Голокосту в українську історію, показати, що це теж частина української історії. Але якщо Бабин Яр буде представлятися тільки як Голокост, очевидно, що це розриватиме цю концепцію, що Голокост є частиною української історії. Тому що, ще раз кажу, Бабин Яр – це і вбиті євреї, це вбиті роми, це вбиті українці, це Куренівська трагедія і багато іншого. І не можна зводити все тільки до певних подій, які там були в роки німецької окупації. І через це я переконаний, що, власне, цей причетність до цього проекту цих російських олігархів може бути використано, власне, для того, щоб перетворити його в інструмент російської пропаганди. І це одне з моїх ключових зауважень до Антона Драбовича, який опинився, власне, в цьому проекті. Інші, не знаю, чи добрим фахівцем, добрим керівником Інституту національної пам'яті може бути фахівець з гедонізму. Антон Дробович, як кандидат, здається, філософських наук, всі його публікації стосуються теми якраз історії гедонізму, філософії гедонізму. Єдина його з публікацій, яка стосується декомунізації, в назві щось про Маркса, теж мені здається, що є до певної міри таким трохи переходом за межу дозволеного чи пристойного, коли декомунізацію порівнюється з діяльністю іділу і знищення культурних пам'яток у Пальмірі. Тобто, мені здається, це не дуже правильно. Дробович, наскільки ми розуміємо, з його заяв він є ліволібералом. Це дуже поширена інтелектуальна така мода на Заході. Всі провідні університети світу, абсолютно вся гуманітарна сфера пронизана ліволібералізмом, особливо зараз. Але яким чином це пов'язано з національною пам'яттю? Ви розумієте, що національна пам'ять – це таки національна пам'ять. І коли я чую знову-таки від Антона Дробовича, що ми будемо будувати різноманітну політичну націю в Україні, мене це лякає, тому що ми повинні будувати українську політичну націю. Так, яка має включати в себе представників інших етнічних груп, але вона має бути українською, а не якоюсь різноманітною. Різноманітно це яка? Тобто тут та, яка визнає право російськомовних українців там на свій патріотизм, євреїв на свій, ромів на свій. Цей патріотизм український? Але якщо ми визнаємо, що національна пам'ять в Україні є тільки за українцями, ні, не тільки за українцями, абсолютно ні, за українською політичною нацією. Відповідно, діяльність Інституту національної пам'яті, який очолював, зокрема, спрямовувалася на те, аби вплести в український національний історичний наратив історію кримських татар. Ми дуже багато для цього зробили. Ми повернули історію кримських татар в підручникові курси історії. Ми багато говорили і про ромів, багато говорили і про євреїв, і про Голокост і так далі. Тобто так, національна пам'ять була інклюзивною, але тим не менше вона була українською, а не абсолютно якось нейтральною і безликою. Якщо ми говоримо про побудову в Україні політичної нації, то це має бути українська політична нація. Вона має включати в себе різні представників різних етнічних груп, але бути українською в своїх культурних основах. В інакшому випадку, якою вона іншою має бути? В інакшому випадку, чим вона буде відрізнятися українська політична нація від російської, від польської і так далі, якщо не своїми якимись українськими культурними основами? Давайте я вам провокативно поставлю питання, буквально там передостаннє. Ви у вересні, 18 вересня цього року спілкувалися з прем'єром Гончаруком, ви розійшлися за згодою сторін, ви були звільнені з Інституту національної пам'яті, вас не відправляли примусово у відставку, ви не писали самі цю заяву, тобто за згодою сторін. Так. І ви тоді заявили, що Гончарук
Гончарук вам дав своє дійшли ви джентльменської угоди про те, що там наступний очільник Інституту національної пам'яті буде людиною патріотичною, буде продовжувати вашу політику. Трохи не так. Була обіцянка самого Гончарука, і вона і зафіксована про те, що Інститут національної пам'яті збереже свій формат, і це збережено. Він залишається центральним органом виконавчої влади. Він збереже напрямки своєї діяльності, і це поки що збережено. Будемо слідкувати далі. І збереже приблизно той самий бюджет. Давайте я вам поставлю питання, сформулюю його, як сформулювали б вам там, я не знаю, видання «Сторона». Чи ви вже не ображаєтеся? Виходить, ви з Гончарук, ви проміняли Інститут національної пам'яті на депутатський мандат, а Гончарук своєю чергою звільнив вам місце, взявши Бойко. Ага, аж так все. Ну, а як? Ну, такі круті конспірологічні теорії. 18 вересня, коли власне мене було звільнено, про моє депутатство було ще дуже і дуже примарним. І для мене найважливішим було власне зберегти інститут. І я переконаний, що це вдалося зробити. Що стосується трималися б до останнього, все-таки останній форпост серед органів влади, який би зберігав українську гуманітарну політику. Ну, я прекрасно розумію, що мої успіхи були зумовлені тим, що я мав нормальну співпрацю так чи інакше з адміністрацією президента, з Кабінетом міністрів, з парламентом. Жодним з тих трьох чинників теперішньої влади в мене жодної нормальної співпраці немає. Гончарука за те, що він взяв на роботу що, до речі, сталося так само перед тим, як... Фактично з'їли там проросійські сили, тому що він звільнив місце для вас. Як історик, я дуже люблю хронологію, тому що коли ми позбавляємося хронології, можна будувати будь-які конспірологічні теорії. Наталка Бойко стала радником Гончарука задовго до того, як Ірина Луценко оголосила про те, що вона складає свій депутатський мандат. Тобто, звичайно, можна будувати будь-які конспірологічні теорії, але це сталося перед тим. Ні, то я взагалі противник конспірологічних теорій. Вважаю, що правильно в Сполучених Штатах роблять, коли людей звільняють з роботи за прихильність до конспірологічних теорій, бо вони дійсно ніколи не працюють. Буквально наостанок. Минулого тижня сталася абсолютно шокуюча, жахлива подія в українському місті Бахмут, підконтрольному Україні, місті благополучному, недепресивному, абсолютно адекватному, нормальному місті. Двоє молодих людей, неповнолітніх, забивають до смерті проукраїнського активіста. Людина, це той тонкий такий прошарок на Донбасі, який з'явився буквально в 14-15 роках, ледь жевріє там на тому Донбасі і зберігає щось Україну там для майбутніх поколінь. Цю людину жахливо забивають до смерті двоє молодих людей, один з яких на суді просить перекладача з української мови на російську, другий писав домашні завдання про те, що шкільні твори про те, що він мріяв би бути кілером. Хтось десь чув про те, що вони причепилися до того, що він відповів їм українською мовою в українському місті Бахмуті. Як ви гадаєте, чи ця ситуація не є, і це ж не одиничний приклад, так? Сьогодні Роман Тичківський з Інституту лідерства теж написав про те, що там його сину в дитячій перукарні грубо відмовили в праві на спілкування з українською мовою, вимкнули телевізора при проханні увімкнути мультики українською мовою. Це при тому, що Роман Тичківський людина просто мега там ліберальна і зважена, так? Тобто, вам не здається, що взагалі подібні ситуації однієї лише історії з Мірошниченком Артемом вистачило б для того, щоб просто поставити дуже погану оцінку тій гуманітарній політиці, яка велася протягом останніх 5 років? Ні, я абсолютно переконаний, що якраз навпаки, те, що сталося, є дуже серйозним підтвердженням того, що ця така гуманітарна політика має бути продовжена. Тому що ми прекрасно розуміємо, що війна не обмежується там лінією фронту, війна інформаційна, війна в гуманітарній політиці, вона розсіяна по всій Україні. Слухайте, ці двоє молодих людей, вони ж не пенсіонери, вони не пам'ятають ковбасу за 20 і точно не можуть ностальгувати за Чебурашкою і крокодилом Геною. Але вони абсолютно залишаються цілком ймовірно під впливом російського інформаційного поля. Це означає, що це школа. Це школа і відсутність будь-якої мережі взагалі виховання дітей. Не йдеться про ідеологію, а йдеться взагалі про закладення адекватних цінностей в голови цих молодих людей. Я переконаний, що в питаннях школи, в питаннях якогось культурного виховання і так далі за останніх 5 років зроблено більше, ніж за попередніх 25 років. Але цього не досить.
Очевидно, що нам треба робити ще дуже багато, тому що нам треба надолужувати не тільки втрачених 25 років незалежності України, нам треба надолужувати 70 років радянського режиму, нам треба надолужувати 100 років, сотні років російської імперської влади на території Ну, але України. щось було зроблено для того, щоб ці діти, в них вони не були такими, як їхні бабусі і дідусі. Так, робиться. Я переконаний, що Робиться? зміни я переконаний, що ті зміни, які відбуваються в сфері освіти, в сфері культури, вони якраз і спрямовані на те, щоб ті діти виростали іншими. Очевидно, що це не станеться одномоментно, але поява українського кіно, поява української музики, подальша українізація української освіти – це те, що, я сподіваюся, в найближчому вже майбутньому зробить неможливими якісь такого роду речі. Я сам, живучи в Києві, теж стикаюся з неодноразовими прикладами мовної дискримінації. От, дорослі люди меншою мірою. Коли мій малий приходить з садочку і починає дакати, очевидно, що мені це теж неприємно. І я розумію, що попри те, що зараз на вулиці 2019 рік, я знову-таки повинен свого 3-річного сина виховувати якогось бійця ідеологічного, який має відстоювати свою ідентичність і має страждати, має бути готовим до того, що він буде іншим, буде протистояти тиску, зокрема дорослих, які хотіли б, щоб він використовував українську мову, щоб він був як всі. Словом, ви вважаєте, що та історія, яка трапилася, це пережитки минулого, і в майбутньому, якщо Україна буде продовжувати послідовну гуманітарну політику, такого не буде? Якщо буде продовжувати, якщо можливо, навіть буде робити її інтенсивніше. Що ж, гаразд, дякую вам, Володимир В'ятрович, народний депутат Європейської солідарності і екс-очільник Інституту національної пам'яті і автор реформи, яка називалася «Декомунізація». Був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Дякую, що були з нами. Побачимось рівно за тиждень.